І днями, дивлячись щось у кінотеатрі, не пам'ятаю вже що, я зрозуміла, що українська, таки українська, і чомусь ніхто з дистриб'юторів не почав купувати більш дешевий, тому що вже зроблений для всієї Росії російськомовний дубляж. А як кричали на початку, що все, кінець, смерть кінематографу, не можна переходити. Це 2008-го тільки сказали, що лише українська. За 2 роки всі так звикли, що 2011-му, з 2010-го не можуть відмовитися. Чому так? Пане Ігоре, як у культуролога вас хочу запитати. Ви знаєте, тут така справа. Ну, щодо знання української мови, ми просто не відчуваємо, наскільки ми в цьому середовищі знаходимося. От я ж сказав, що я заговорив вперше в армії, коли зрозуміли, що от всі от українці, вихідці з України, навіть кримчанин один, який довго коливав, ну як місяць коливався, чи ти нам скажи, ти з ким? Ні, я з вами, я хахол, врешті-решт сказав. От, значить, всі розуміємо українську, а вона носіям природним російської мови, які тут не живуть, абсолютно 100% не зрозуміло. От нещодавно наша добра родичка от із Москви приїхала, з нами пішла до кінотеатру. Чому дивитися там про Гаррі Поттера, там вона така зовсім молодесенька дівчинка. Вона знає цей сюжет, але сказала, що абсолютно нічого не було зрозуміло. 100%. У нас сидить весь зал, і жодних проблем ніхто із тих, хто там сидить, не відчуває. Знаєте, що хочу додати, що моя дитинка 5-річна російськомовна, у родині розмовляємо російською. Ходить з нами до кінотеатру, дивиться фільми, мультики українською, не виникає питань взагалі. Якщо ми дитині легше. подивимося на тиражі книжок дитячих української мови, то виявляється, не тільки тиражі, а й продажі їх в Україні значно перевищують, набагато перевищують продажі книжок російськомовних. Російськомовну книжку зараз часто важко видати у Харкові, іноді буває отаку. Саме тому, що кажуть, немає попиту. Немає попиту. Ну, це тільки Харків, Донбас, там трохи Одеса, а врешті там, скажімо, дитячі книжки зараз вигідніше в Україні видавати саме українські. Це означає, що точка на повернення вже пройдена, Так. здається. Хочеться вірити, що Я б 20 сказав років би це. так. От десь в 2004-му, навіть трохи раніше, почалася цікава тенденція, коли, скажімо, от харківські рокери, в тому числі такі просунуті там рокери, там майже там такі ось і репери, почали тексти видавати саме українською мовою. На жаль, в зв'язку з подальшими подіями ця тенденція не стала пануючою. Але дуже серйозно вона залишається і зараз. Я впевнений, абсолютно впевнений, що мова, вона ще є і певним маркером, певним знаком, який відрізняє своїх від чужих теж. І наявність української мови, ну, до речі, це пояснює, чому виживають мови навіть у якихось там меншин деяких. Якщо вони себе відчувають якоюсь спільнотою, яка для них престижна і не хочуть від цієї спільноти зрікатися, то вони будуть все одно культивувати цю мову. Показують дуже роми з цього приводу, Так, так, які не так. мають своєї території. Але вони мають у кожного окремо свою мову. От наші українські роми, вони можуть не розуміти інших ромів з іншої, бо там вони адаптували цю мову до своїх потреб. Не асимілюються. Безперечно, це захисний такий і це стосується чинник. Саме і цих речей. Значить, якщо говорити, от тут була тема щодо загроз українській мові, вони є дуже серйозні внутрішні. От я особистим, я категоричним і жорстким противником будь-яких реформ українського правопису, і категорично повністю згоден, до речі, і тоді тим, хто Ющенка це порадив свого часу, не лізти у це. Тому що тут завжди державна мова це загальнодержавна стандартизація. Причому це придушення певних місцевих там особливостей. Іноді вони можуть взагалі здобути свою власну літературну форму. Цікаво, скажімо, те ж саме, крім італійської Вікіпедії, дуже потужно, існує там приблизно десяток Вікіпедій місцевими італійськими гавірками: неаполітанська, сицилійська, п'ємонтська, тобто ви за вільний венеціанська. такий розвиток всього, що Так, а з'являється самостійно. у нас в Україні, в принципі, була така проблема, особливі варіанти західного правопису. Причому цікаво, що цей західний правопис частково був пов'язаний з тим харківським, який у нас був 20-ті роки. Але він не є західним, пане Ігоре. Він є харківським правописом однозначно. Просто його зберегла діаспора, яка вивезла свого часу всі джерела. А тут було накинуто
Постишева і Кагановича. Правопис, і він зараз панує на всіх але теренах. Але даному це не правопис Постишева і Кагановича, це правопис реально функціонуючої культури. Ну, мова, вона взагалі, мові дуже важко накинути правопис, якщо є реальна мовна традиція. Мова, вона жива, розумієте? От вона, от скільки накидали правопис, врешті-решт може статися так, як з англійською, коли абсолютно інакше пишемо, ніж читаємо. От все одно, ну, знаєте, от, я от як професійний історик не буду ніколи казати скіти. Я вже вивчив, що вони скіфи. Розумієте? І я буду насмерть стояти на те, що скіфи були, є і будуть. Розумієте? І це питання, вони суттєві. І вони, я вам скажу, в чому була проблема, до речі, щодо нав'язання української мови. Часто ображалися ті, кому нав'язували якийсь не власний варіант української мови. А от якісь от зі скитами там, і так далі, і так далі. І я сподіваюся, що саме оцю точку неповернення ми пройшли. І що мова така, як вона зараз сталася, яка вона закріплена, зокрема закріплена переводами перекладами світової класики. До речі, у нас у Харкові те ж саме фоліо дуже багато цим займається. Я так думаю, бачу, що є що заперечити. Є, так, звичайно. Справа в тому, що як далі. Не поділяю цю точку зору пана Ігоря. У мене таке враження, що у нас в державі завжди чогось визначають закони держави, не законники. Правила дорожнього руху, не люди-фахівці. Щодо мови, усі царини поради найбільше дають не філологи. І от коли не філологи починають втручатися в мовні процеси, з'являється оцей суржик, оця безладдя, мішанина, мішанка. Бо тут є багато речей, які треба все-таки повернути. Бо вони були природні. Оцей період радянський, він коротенький. А була тисячолітня традиція, були певні норми, були певні базові мовні пласти середньої України, які складалися впродовж віків. Ну, ніколи моя бабуся не говорила інший. Вона іник, вони казали іншим разом «и». Але ж «и» було заборонено. Літеру «г» повернули. Який спротив викликало це на теренах всі? Що за «г»? Що за «г»? Не було такого «г». А перепрошую, цій літері понад 400 років. Вона була мовою писемною. Це літера, яка вже зараз стала. Вже ніхто не каже «грунт». Ніхто не каже «гава», тільки «гава». Бо є певна норма. Ця норма була писемна. Історична. Знаєте, нас, на жаль, немає можливості розгорнути дискусію саме наукову з приводу там реформи мови, да, кодифікації, уніфікації всього цього. Я б хотіла, щоб ми ще встигли обговорити, ну, взагалі, стан сьогоднішній і прийняття населенням України. Трохи більше половини за там останніми опитуваннями розмовляють вдома українською. Трохи більше, там, 50%. І запитання в мене, пане Миколе, до вас. Якби мову ми розглядали як організм людини, ви були б лікарем, ви що порадили? Операцію, можливо, медикаментозну терапію, або просто здоровий спосіб життя без якихось там порушень? Тобто, як ви оцінюєте стан мови на сьогодні? Наскільки оптимістично? Опритомнення. Стан опритомнення. Моя побратимка Ірина Фаріон написала потрясаючу монографію «Мовна норма. Знищення, пошук, віднова». От ми на етапі знищення вже було. Пошук оцей зараз, ми в процесі цього пошуку, бо відновлюється з таким спротивом, якщо навіть не філологи, мовознавці і не взагалі люди до мови не причетні, так активно спротив чинять поверненню питомних українських слів, понять, значень. Розумієте? Взоруватися на російську мову, в якій теж нема порядку, вони її причесують, вони приводять. Взоруватися, німецька мова зазнала змін, новогрецька зазнала змін. Чомусь наша шалено опираються саме не філологи. І вони мають вплив, бо я ж вам ще раз кажу, чи я мова того влада. А владці у нас, на жаль, не є україноцентричними. Вони, ну, мова бізнесу яка? Російська. Мова вже навіть більше англійська. А я росіянам кажу, що вчить китайську, бо скоро китайський ринок, він експансивно заполонює. Треба встигати. Так що опритомнення. Стан опритомнення. Все залежить від родини, освіти. Освіти початкової, яка не є українською. Освіти середньої школи, яка не є українською. Національний статус тих вишів, де навіть я працюю, він не є, він тільки статус. А по суті він не є українським. Пане Ігор, як ви оцінюєте? Ну, я б сказав би так. Значить, щодо, тут я категорично не згоден щодо того, що треба якось там, от саме філологів не треба, категорично не треба, щоб податки писали податківці, чи не так? Не треба, щоб правила дорожнього руху складали виключно даїчники. І будь-які водії зрозуміють, чому. Так? І доля справа філологів не диктувати мові, які її бути, а досліджувати, як вона жива розвинується. От, а я культуролог, який слідкує за тим, як ця мова функціонує.
От так от, хочеш зробити справу нездійсненою, зроби її найбільш складною. Якщо поєднати два абсолютно різних процеси, перехід на інший мовний код, це зміни самого цього мовного коду, як пропонують деякі вкрай національно свідомі львівсько-галицькі лінгвісти, от, то це і буде саме максимальне погіршення і поскладнення саме процесу українізації. І це абсолютно шлях у нікуди. Це. А якщо ми говоримо про подальші тенденції, чого треба, треба підвищувати престиж української держави. Тому що якщо ми говоримо про мову як офіційну мову, от, престиж держави, він пов'язаний з дуже багатьма чинниками. З комфортністю проживання людей, з відчуттям себе, з тією самою національною ідеєю. Національна ідея, вона не тільки ковбаса, це перш за все свобода, але не об'єднання свобода, вибачте. Це свобода, наша внутрішня свобода від страху і гордість за свою країну, яка виникає саме тоді, коли ти в ній вільна людина. От, яка може і заробляти, і відчуває себе захищеною з точки зору діючого закону і так далі. Це те, чого нам вистачає. І коли люди трошки це відчули, одразу пішло підвищення престижу української мови. Але давайте згадаємо одну просту річ. Оці наші патріоти, полки, забувають просту річ. Україна стала вільна, незалежною, мирна ще й тому, що всі збройні сили на території України у 92-му році прийняли присягу Україні. Практично всі. Переважна більшість цих військових не було українцями. Воно було ким завгодно, росіянами перш за все. І вони обрали шлях служіння Україні не тому, що їм подобалася українська мова. Вони вирішили вчити українську мову, тому що їм сподобалася Україна до того. Треба, щоб була так, Константин Морозов, перший міністр оборони, ідея. Продемонстрував це яскраво. Він вивчив українську мову і, будучи росіянином з походження, все-таки був переконаним українським патріотом. А щодо важливості мови, коли 43-го року під Харковом у Помірках зібрався комітет, очолюваний Хрущовим, то вони обговорювали не як відбудовувати Харків, а український правопис. Тобто духовість була на першому чиннику в цьому радянській владі, бо вона знала, через мову можна впливати на свідомість, формувати ту людину, яка буде підконтрольна їй. Оце значення мови. Ну, їм не вдалося, я чесно скажу. З українським прописом, який би він не був, їм нічого не вдалося змінити з українською свідомістю в цілому. Вона тільки підвищилася за радянські часи. А вам здається, що така принципова суперечка, я так розумію, вона ну, не тільки у цій студії ж відбувається, так? Це процеси, які йдуть в Україні. Вам не нагадує це опозицію у 2005 році? Так можна все втратити. Ну, якщо так, настільки принципово стояти на позиціях наукових. Я б сказав би так. У нас є спільна загроза, яка нас єднає. Да, я б казав би так, що це питання про засоби, а не питання про мету. Так. Питання про засоби іноді буває, буває важливішим навіть запитання про мету. Бо бувають такі засоби, з якими вже про мету забудеш. Це інше питання. По-друге, знаєте, я б сказав би таку річ. Знову ж таки, це ознака ще нашої, нашої нинішньої ситуації, яку ми знаємо. От всім єднатися. Єднатися треба задля чогось позитивного. Я вважаю, що насправді от переможе тоді от опозиція, чи як їх там назвуть, не коли вона буде виступати проти когось там. Не буду називати їх, хоча ми їх знаємо. А коли вона буде виступати спільно за, коли вона сформує спільну позитивну програму. І саме у цього позитивної програми дуже не вистачає. А українській мові не вистачає одні простої речі. Грошей, які вкладаються в культуру. Угу. До речі, у того ж самого Іллєнка, який, на жаль, не зняв таких фільмів, які міг би зняти. Краще б він цим би займався. Ладно. Тобто завершимо ми на слові гроші в будь-якому разі. Ну, ви зрозумієте, це суттєвий чинник, але все-таки духовість завжди була визначальною. Ви розумієте, от росіяни це розуміють. І вони інвестують колосальні гроші. Ось я процитую Затуліна, який не є українцем. Дуже коротко. Так, коротко. Обману. Україна, перепрошую, господи, Идет борьба, и борьба не шуточная за язык, за веру, за трактование прошлого и модель будущего Украины и место России в этом украинском будущем. Тобто, розумієте, вони не ховають навіть які чинники. Релігія, мова. І оце чинник впливає, бо зараз дуже експансивно це робиться, особливо нашим антиукраїнським міністром освіти. Дякую дуже. На цьому вимушені завершувати. Дякую, що прийшли. На все добре, бувайте здорові. Навзаєм. Слава Україні. Щасливо.